Власне, сьогодні ми завітали в цей музей з тим, щоб і підтримати роботу музею, щоб в подальшому ця установа постала як меморіал жертв і власне комунізму, і всіх окупаційних режимів, які були на території нашої держави. Я добре пам'ятаю з часів, коли ми починали цю роботу з громадою Львова. Я дякую, до речі, і громаді Львова, і наглядовій раді, яка займає принципову позицію і зараз, і відстоює найголовніше, щоб цей меморіал, як цілісний комплекс, і будівля, і, власне, прилегла територія, запрацював і був відомий не тільки в Україні, а в всьому світі. Ми підтримуємо всі зусилля з тим, щоб цей музей був сучасним. Власне, ми передали сьогодні в музеї комп'ютери, які, як ми розуміємо, були вилучені з тим, щоб якомога скоріше була зроблена повністю доступною вся комп'ютерна електронна база про злочини, які творилися в цій катівні. Щоб інформація про всіх загиблих, постраждалих, забитих і закатованих була відома і доступна з будь-якої точки землі в Україні будь-якому досліднику без жодних обмежень, без жодних грифів секретності. Оскільки принципова позиція залишається для нас найважливішою. Жоден злочин проти людини, проти людяності не має рифу секретності. Вони мають бути відомі. Більше того, ми підтримуємо позицію правозахисників і, власне, наглядової ради музею Тюрмана Лонського з тим, щоб був організований в подальшому суд і над тими, хто катував людей. НКВС, ГПУ і КДБ. Ті люди, які організовували злочини, страти людей без суда та слідства, мають нарешті бути покарані через український суд. Так, як, власне, ми домоглися покарання і визнання факту геноциду 32-33 року. І в січні цього року, 2010-го, Київський апеляційний суд таке рішення ухвалив на підставі матеріалів розслідування, проведених в минулі роки тодішньої Службою безпеки України. Ви знаєте, ці укази готував, власне, коли я був співвиконавцем на посаді. Але мене обурило як громадянина, що уряд цей, віце-прем'єр Тігіпко, зупинив розпорядження уряду про передачу тюрми на Лонську до Інституту національної пам'яті. Тому ми вимагаємо від уряду і від цього урядовця відкликати свій підпис, відновити дію розпорядження попереднього. Щодо того, щоб тюрма на Лонську, власне, музей, нарешті почав діяти і фінансувався з центрального бюджету. Разом з тим, якщо цей уряд не прислухається і буде займати Тігіпко таку позицію, як він займає зараз, то ми нічого іншого не бачимо, як вийти у владу в обласну раду і з позиції обласного бюджету обов'язково підтримати національний меморіал, щоб він постав, щоб він фінансувався, щоб хлопці отримували зарплату, щоб їх підтримували організації, в тому числі і наша партія, з точки зору комп'ютерів, і обладнання, і, власне, повсякденної діяльності.